На позачерговому засіданні місцевої комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яке відбулося вчора у Запоріжжі, рекомендували обмежити скупчення людей більш ніж 10 осіб у храмах та релігійних організаціях у відповідності до посилення карантинних заходів для попередження розповсюдження коронавірусу. Ми сьогодні закликаємо утримуватися від прикладання до ікон, просто поклоніння, не цілувати ікони. Ще деякі там обмеження. Але обмежити людини заход до храму ми не можемо. Але робимо такі рекомендації. Приходячи до храму, мати з собою засоби особистої гігієни, тобто маски, надягати і не соромитися знаходитися в храмі в них. Бо це не свідчить про наше маловірство. Це свідчить про те, що ми готові послужитися ближньому. Бо карантин – це необхідна міра. Ми закликаємо тих людей, які себе не дуже добре почувають, або прибули з-за кордону. Не виходьте без нагальної потреби на вулицю, навіть до храму. Я говорив священникам, що в кінці служби, щоб не давали загальне цілування хреста, як є по традиції, а просто загально хрестом благословляли всіх людей і все. За словами єпископа Запорізької Мелітопольської православної церкви України Фотія, в кафедральному соборі Святої Трійці регулярно проводять дезінфекції, аби запобігти поширенню коронавірусу. Це і протирання ікон дезінфікуючими засобами, миття, вологе прибирання храму, все і намагання, все-таки ми просимо людей, що якщо, бачите, зараз під'їхали, ну зараз небагато, а якщо то когось, почекайте, будь ласка, на дворі, одні люди зайшли до храму, потім ви зайдете. Деякі віряни, що зайшли сьогодні помолитися до собору, зазначили, що нового вірусу не бояться і продовжуватимуть ходити до храму. За можливості ходжу на службу до храму. В період карантину дотримуюся правил гігієни, але не так, щоб аж дуже. Вірусу абсолютно не боюся. До храму як ходив, так і ходитиму. Ікони не цілую, просто молюся. У недільний день на богослужіння до собору зазвичай приходить від 80 до 150 чоловік, а на великі свята – тисячі, зазначає єпископ Запорізької Мелітопольської православної церкви України Фотій. Він наголошує, що християни хочуть дати приклад іншим, як проявляти любов та убезпечитися від розповсюдження хвороби. Можливо, навіть в нашому храмі ми от в неділю, це неділя хрестопоклонна, і до нашого храму прибула і велика святиня, ікона з часочкою Древа Господнього. Щоб богослужіння будемо проводити на вулиці, для того, щоб на великій відстані люди знаходились один від одного. А якщо немає такої можливості, то в храмі так само знаходитись на відстані 1,5-2 метри один від одного, не дуже близько. І підходячи до причастя не один за одним, а так само на відстані, до всього ставлячись з обережністю, з побожністю. І Господь, бачачи цю нашу ревність, Він зарахує її за праведність. Вінчання зараз не звершується на протязі посту, а від хрещення так само, якщо нагальна потреба, там уже тяжко хвора, то все-таки хрещення звершувати. А немовлятики тільки народилися, уповаємо на Бога, що все буде добре, і тоді вже, як закінчиться період карантину, звершаться всі хрещення. Так само ми відмінили всі таїнства соборування, які зазвичай звершуються в цей період Великого посту до закінчення карантину. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.